Despite requirement for random selection of judges, almost all judges in these cases were quite young and inexperienced and mostly not permanently appointed, so that their future career was dependent on the positive attitude of the authorities. Незважаючи на вимогу щодо вибіркового призначення суддів, більшість суддів були молодими людьми, які не мали достатнього досвіду, знаходилися на самому початку своєї кар'єри, яка залежала від позитивного ставлення представників влади до таких початковців суддів у майбутньому. And very strange, judges in Ukraine are subject to a disciplinary system by the prosecution, so that judges shall be very courageous and risk their job if they try to exercise the control function over the prosecution, with the result that sentences mainly are made after the copy-paste method. To sum up, the law simply continues to be viewed as an instrument of partisan governmental power, as it was in the Stalin tribunal time system at that time. І викликає велике здивування той факт, що судді в Україні є об'єктом санкцій з боку прокуратури. Таким чином, українським суддям необхідно мати бути надзвичайно хоробрими людьми для того, щоб справді ефективно здійснювати функцію нагляду за прокуратурою і за діями прокурорів. І це у ситуації, коли багато вироків в Україні виносяться за методом, як на комп'ютері ми кажемо, скопіювати, вставити. Таким чином, підсумовуючи, можна сказати, що в Україні правосуддя є суто прикладним інструментом політичної влади, яким воно було за часів сталінських трибуналів. That is why it is so important that European Union now make it clear that association agreement is dependent of reform of the public prosecutor's office and that the oversight function has to be removed. Таким чином, мені здається надзвичайно важливим є чітке зазначення того, що підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом залежатиме від ефективного реформування української прокуратури і яке вимагатиме позбавити її від таких широких функцій. The general supervision function and its accompanying power gives the public prosecutor's office not only power over the judges, they can also intrude into the function of the executive power as well as interfere with the interests and activities of private individuals and organizations. The prosecutor general and other public prosecutors can also participate in the proceeding of the Verkhovna Rada, boards of ministers, central executive agencies, local councils, and other administrative bodies. These powers are right run counter to all democratic ideas of separation of power and gives wide rooms for misuse of power as tool of corruption. Такі широкі функції з нагляду дають можливості Генеральній прокуратурі не тільки здійснювати тиск на суддів і судову владу. Прокуратура діє часто як виконавчий орган влади і впливає таким чином на інтереси і права осіб і організацій в Україні. Генеральний прокурор та інші прокурори беруть участь у слуханнях Верховної Ради, в засіданнях рад міністерств, в роботі центральних органів державної влади виконавчих, в місцевих радах, роботі інших адміністративних органів. І, звичайно, такі широкі права суперечать загальним демократичним ідеям про розділення гілок влади і передбачають великий простір для корупції. With assistance of Council of Europe, there will now be introduced reforms whereby the oversight function will be removed. We can hope. But as far as I know, the Venice Commission still
find problems and loopholes in the draft law they will discuss in October, where it will be really 1 minute to 12 for the legislature. And it will need close monitoring for the implementation, because this should not be just a piece of paper. З допомогою Ради Європи здійснюватимуться реформи, які, ми сподіваємося, зможуть позбавити прокуратуру таких непритаманних і надзвичайно широких функцій і повноважень. Проте, наскільки я розумію, у відповідності до висновків Венеціанської комісії залишаються проблеми, залишаються вузькі невизначені міста, з якими необхідно буде працювати, які необхідно буде обговорювати ще у жовтні, коли часу у українських законодавців до саміту залишиться, як ми кажемо, без однієї хвилини 12. Таким чином, моніторинг реалізації цих реформ є надзвичайно важливою справою, оскільки ті рекомендації, які надаються, не є просто листком паперу. And the very visible tip of the iceberg, the political prisoner number one, Yulia Tymoshenko, are still not released. And this can only be regarded as a bad sign of lack of political will to get away with these excessive power tools that have been misused until now. І, звичайно, та верхівка айсбергу, яку ми усі можемо бачити, Юлія Тимошенко, її не звільнено до цього часу. І ми вважаємо це свідченням надзвичайно негативного небажання поступитися тими надмірними правами і повноваженнями і можливостями використовувати закон так, як його використовувати не треба, і так, як він використовувався, на жаль, до цього часу.